Своєю її називають італійці, поляки, а вона, де б не була, завжди казала, що вона українка, і кожен свій виступ завершувала українськими піснями. Співачка зі світовим ім'ям, золотий голос Соломія Крушельницька, народилась на Тернопільщині у родині священника у селі Білявинці Бучацького району. Коли Соломії було 6 років, родина переїхала у Білу і проживала саме у цьому будинку. Зараз у цьому майже 200-літньому будинку понад 50 років діє меморіальний музей Соломії Крушельницької. Серед найцікавіших експонатів – меблі співачки, канапа, крісло, шафка, дещо з її одягу. Є навіть вишита сорочка, яку Соломія вишила власноруч разом зі своєю сестрою Марією. Речі привезла зі львівського помешкання Крушельницької і подарувала музеєві її племінниця Одарка Бандрівська. У музеї є дзеркало, в яке дивилася ще сама Соломія Крушельницька. Йому понад 150 років. Тут вірять, що якщо поглянути у нього і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Минуло більше сотні років, відколи у цьому будинку жила Соломія Крушельницька. А він і досі дихає її славою, і досі тут звучить її незвичайної сили голос. Місцеві старожили розповідають, що коли юна Соломія співала, у будинку тряслися шибки. Якою ж вона була? Не просто красива, а харизматична. Вона з легкістю перевтілювалась у різних персонажів. Неперевершена Аїда, вагнерівська примадонна, найчарівніша Баттерфляй. Остання, до речі, особливо пам'ятна, адже зігравши мадам Баттерфляй в одноіменній виставі Джакомо Пуччіні, Крушельницька врятувала відомого італійського композитора від творчого провалу. Соломія Крушельницька цілком і повністю віддала себе сцені. Після навчання в Італії гастролювала по світу. І хоч прихильників мала чимало, заміж вийшла у 38 років за італійського адвоката Джезаре Річоні. Крушельницька не лише блискуче співала, а й любила верхову їзду, на рівні з чоловіками, що тоді було дивиною, водила автомобіль. Щороку співачка приїжджала в Україну, щоб навідати родичів, які вже тоді проживали у Львові. Заїжджала й у Тернопіль і на могилу батька у Білу. Соломія, коли приїжджала на батьківщину, вона обов'язково їздила на могилу батьків. Люди ще пам'ятали, як приїжджала на фіакрі паня з паном і завжди ходили на могилу. Так, Соломія приїжджала в Тернопіль. Вона поселялася в готелі пані Шидловської, то там, де колись був готель «Україна». Коли в 1939 році Соломія Крушельницька приїхала в Україну, назад до Італії виїхати вже не змогла. Викладала у Львівській консерваторії, до останнього співала. Востаннє вийшла на сцену у віці 77 років. Через 3 роки її не стало. Та пам'ять про співачку жива. Щороку її музей у Білі відвідують тисячі людей з різних куточків світу, розповідає директор закладу. Наші земляки – то самі найцінніші, бо вони люблять дуже Соломію, шанують і її, і її родину. І то дуже приємно, що вона не просто співак минулий, розумієте, а от людина, яку знають і шанують її земляки. Цікаво, що колись до нас монголи приїжджали, було дуже цікаво їх послухати. Ось Північна, Південна Америка. Європа, майже всі держави, напевно, і є із Африки також, Австралія. Часто навідують музей і нащадки роду Крушельницьких. Заходять помолитись і в церкву, де парохом був батько співачки Амвросій. Була така зустріч в нас в селі Біла, де люди зібралися в музеї, були в церкві Святого Миколая, де правив батько Соломії Крушельницької Амвросій Васильович. І що цікаво, що у нас священник, отець Роман, був браний в тому филоні, що колись був браний батько Соломії Крушельницької і причащав людей тою чашою, яку колись причащав батько Соломії Крушельницької. Він відправив службу, і то було щось незабутнє. У Білій пам'ятають про видатну співачку. Соломія – найпоширеніше тут ім'я. У нас діти маленькі зробили, були клуб «Юні Соломійки».
і співали, і грали. Вони зараз повростали, вилетіли в світ. Але то така була хвиля. Був у нас, і він зараз є, народний хор імені Соломії Крушеницької в селі. І ще є в нас народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Лівчанка», який також несе то все по світі. Крушельницька ніби увіковічнила себе у камені на могилі її батька. Пам'ятник Соломія спеціально замовляла в італійського майстра. І, як йдеться в одному з віршів, присвяченому видатній співачці, вона дала світу свою пісню. Своє серце ж залишила тут.